Екскурсія дуже крута, класна. Для багатьох це взагалі перша екскурсія в житті. Більше всього збираємося вдома за засіллям, а сьогодні така можливість зібралася тут. Ви хочете жити і віриш і в перемогу, і те, що все в нас буде добре в Україні. Так, а хто вперше на екскурсії? Підніміть руки. Взагалі, так? Да? Так, взагалі-взагалі. О, супер, це дуже круто. Наше завдання – показати якнайбільше, розказати якнайбільше про історію, культуру, розвиток Кривого Рогу. Зайдемо за мною, дивимося по сторонам. Це друга екскурсія в межах проєкту «Історичне літо». Тут ми об'єднали екскурсію до балки Північної Червоної і відвідані маєтка Харіних. Криворіжці майже не виїжджають зі своїх районів, та й не криворіжці, гості міста. Вони приїжджають в одну локацію. Вони фактично весь час там і знаходяться, тому що все є забезпечена інфраструктура і немає сенсу виходити кудись назовні. Тобто люди не практикують такий вид дозвілля, і ми вже не говоримо про те, що люди з центрального міського району поїхали би сюди на північ Кривого Рогу. Тому наша задача об'єднувати людей і знайомитися з тими місцями Кривого Рогу, де вони самі не можуть побувати. Скелелази Кривого Рогу встановили тут такий камінь, місце камінь сили. Заряджаємося, заряджаємося, треба камінець і заряджаємося. Тому давайте заряджайтеся. І сьогодні дякую вам, що ви нам зібрали на пейзажах Криворіжжя, на історичних пейзажах. Дуже задоволені. В силу зайнятості ми більше всього збираємося вдома за засіллям, а сьогодні така можливість зібралися тут, на луні природи. Екскурсія дуже крута, класна, цікавий краєвид. Всім дуже раджу попасти на екскурсію. Запам'яталося, мост, коли був построєний, тобто культура Кривого Рогу, індустріальна історія міста нашого. Враження дуже бомба. На цій екскурсії я зрозуміла таку річ, те, що де ми буваємо, ми дуже цікаві там страни, там місця, ми питаємося десь щось побачити, розуміти історію. Я була недавно в Нідерландах, да, я подорожувала, була в Амстердамі, в Гаагі, любувалася цими пейзажами. А тут я зрозуміла, що ну, обов'язково кудись виїжджати, щось дивитися цю красу, її можна побачити тут навколо себе, в нашому рідному краї, наше місце. Воно, звичайно, таке велике, але воно таке яскраве. Тут є такі несподівані, відкриваєш для себе ландшафти, що дух захватує, набирається сили, енергії. Хочете далі жити, спілкуватися, надихає воно тебе на якісь творчі якісь думки, на якісь такі натхнення дає. Що хочете жити і віриш і в перемогу, і те, що все в нас буде добре в Україні.